Ну, все добре, до завтра. Вибачте, дівчата, вибачте. Смачного. Что? Интересная книжка. Люба. Це ж я. Ты такая красивая женщина! Ну?
Сонечко, выходь! Чого? У мене квартира є. Люба. Люба, ты Обніми мене. Ти мене любиш? Обніми мене, як вчора. Куди ти дивишся? У тебе що? У тебе є інше? Ти не можеш так зі мною. Ти не можеш так зі мною. Ти не можеш так зі мною. Ти не можеш.